Вітаю, любі мої глядачі! Слава Господу Богу, слава Україні та безмежна слава нашим героям! Про що мій канал? Чому вирішив його створити? Чому саме так назвав? На ці та ряд інших запитань спробую коротко відповісти в даному відео. Для зручності до цього відео проставлю ще тайм-коди. Розпочну спершу декілька слів про себе, як про автора контенту на даному каналі. На момент запису даного відео працюю інженером з організації праці на підприємстві. Маю 3 дипломи, кілька сертифікатів, нагород та подяк. Спеціальності менеджмент організації, міжнародні економічні відносини та крайній на даний момент диплом по розробці та просуванню веб-проєктів. Поглиблюватися в сертифікати, нагороди та подяки не будемо. І так, відверто кажучи, не знаю, чи варто так вже про дипломи розписувати було. Отже, будемо краще рухатися поближче суті того, про що даний канал та як виникла ідея його створити і про плани, пов'язані з даним каналом. Трішки розпочну здалеку. Написання віршів стало моїм хобі. Було, що навчаючись у гуманітарній гімназії, писав трішки вірші та пісні, але ніде їх не публікував. Згодом певна пауза була в написанні, та й загалом писав такими хвилями. Час від часу. Ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну написав багато віршів російською мовою. Зараз лише українською мовою пишу, хоча не так часто. Крім віршів, ще маю декілька роздумів та оповідань. Розпочав писати роман, та коли його напишу, то одному Богу відомо. Думаю, вам помітно, що я не професійний письменник, та пишу від душі, щиро, відверто та відкрито. Таким чином, ми підійшли до того, чому я назвав свій канал «Дотик душі». Спершу, як почав викладати свою творчість, то канал називався просто «Довун Володимир Романович». Достеменно не пригадую, та орієнтовно за 2 місяці після того, як залив перше своє відео на канал, перейменував його на «Дотик душі». В той час саме мені робили зображення на шапку каналу та аватарку. Знавці Ютуба мене можуть поправити. Тоді серед деяких вигаданих назв зупинився на цій, так як вона певною мірою відображає глибину та відкритість, а ще так гарно, романтично та милозвучно звучить. В 2023 році випущу мерч з зображенням, яке мені навіює дана назва. Так чому ж вирішив створити канал? А точніше, публікувати відео в Ютубі? Насправді, арифметика тут проста. Не буду вам розказувати, що життя складається з мільйонів чи квадрильйонів випадковостей. Саме життя можливо і так. Та в даному випадку причин створення даного каналу було мало. По-перше, вважаю, що варто використовувати різні можливості, щоб посприяти у перемозі України над Московією. Тому прийняв рішення, що розпочну заливати свій контент на YouTube. І всі зароблені кошти будуть направляти на допомогу нашим військовим. Ілюзій собі не створював, що буду заробляти ось так одразу мільйони. Та все ж, скільки б не було, все буду перенаправляти на допомогу. Адже, насправді, кожна гривня є цінною. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що сьогоднішня війна має ряд характерних особливостей. Наприклад, дрони, їх потрібно постійно купувати, так як це один з розхідних матеріалів, одночасно здатний врятувати життя військовим та посприяти у знищенні ворогів. І таких різноманітних розхідних матеріалів вистачає. По-друге, подумав, що хоч в мене певного роду специфічний контент та на хвилі росту україномовного Ютубу, була впевненість, що точно щось та й зароблю. Неважливо яку суму, будь-який внесок насправді є безцінним у нашій
спільній перемозі. Ось такі загалом дві причини були. Мушу зазначити, що на момент запису даного відео вже створення даного каналу продало себе. Наразі маю поки один лише донат на банку Монобанку, і ці кошти разом з іншими підуть на допомогу Збройним силам України. Про що прозвітую. Та й так, я вдячний всім моїм підписникам та всім, хто активність робить на моєму каналі. Кожна ваша підписка, кожен ваш лайк роблять внесок, який згодом буде монетизований та відповідно відправлений на нашу перемогу. Тепер давайте разом заглибимося, про що ж саме мій канал. Як я вже говорив, моїм хобі стало написання віршів, роздумів, прози. Тож в цілому на каналі буду публікувати їх, час від часу розбавляючи іншим відео. Наприклад, як опублікував був відео з тренажерного залу, як я займався. Також думаю інколи відео публікувати з фотографіями природи, які я роблю. Та це все для того, щоб урізноманітнити контент свій. Водночас роблячи цікавішим свій канал. Та загалом на даному каналі буду публікувати відео з своєю творчістю та роздумами. Хоч і маю багато написаних віршів російською мовою, та на даному каналі жодного з них не буде. В основному українською мовою публікуватиму все. Є певні винятки. Наприклад, написаний вірш англійською мовою. Пам'ятаю, як собі сам поставив виклик такий. Незважаючи на те, що вже призабув був англійську мову, був період, коли вільно нею спілкуватись міг, та з часом забулася мова. Думаю, багатьом відомо, що якщо іноземною мовою не спілкуватися, то вона досить швидко забувається. Ось так і в мене вийшло. Та певною мірою з цікавості, як мені вдасться, та вчергове випробувати свій мозок, прийняв рішення написати вірш англійською мовою. Відверто кажучи, був здивований, що вдалося написати вірш реально англійською мовою, не прикладаючи слів. Якось самі слова лягли на папір, чи точніше набрав у Word. Звичайно, не мені судити, наскільки вдалий вийшов вірш, та реальне задоволення від процесу написання його та від того, що вдалося написати, отримав був. Тому не виключаю, що можу ще й якось написати вірш англійською мовою і публікувати на моєму YouTube каналі Дотик душі. Час покаже. Єдине, що можу категорично стверджувати, так це те, що в мене на каналі не буде російськомовного контенту. Війна, яку розпочала Російська Федерація, все зробила для того, щоб остаточно відбити бажання говорити, читати та слухати російською мовою. Є, звичайно, певні винятки. Наприклад, коли спілкуєшся з іноземцем, мову якого не знаєш, але ми обоє розуміємо російську, тоді так, це ще можу перейти на неї. Тут ще потрібен час на те, щоб світ відійшов від російської мови. Мушу зазначити, що мене переповнює гордість, коли бачу, як російськомовні громадяни нашої країни переходять на українську мову. Навіть не все ще знають. Навіть видно, що вони думають досі російською. Але одне лишень намагання варте найбільшої винагороди та поваги. Тож хотів, користуючись нагодою, подякувати нашим російськомовним громадянам за такі намагання. Ви реально круті. Най Господь вам дарує сили та натхнення у переході на українську мову. Так, трішки щось занесло мене. Отже, як ви зрозуміли, мій YouTube канал буде наповнюватися відео з віршами мого авторства та моїми роздумами, оповіданнями і трішки іншими роликами. Та загалом тим, що торкається душі і виходить із душі. Так, світло зникло. Ну, нічого, будемо без світла далі записувати.
Отже, декілька слів про сам процес запису відео та написання віршів. В основному рядки віршів приходять самі по собі. Наприклад, йду по вулицю і напроти бачу таку картину, як дівчина везе в колясці свою донечку. І зупиняється, піднімає з тротуару жовто-червоний лист і, даючи донечці своїй, промовляє ніжно до неї, який гарненький листочок. Мені, бачачи цю картину, стає так тепло на душі і радісно, та появляється натхнення. І декілька рядків приходять в голову. Доню, сонечко моє, наша принцеса мила, життя радісне твоє, для нас картина щира. Ось такі рядки прийшли тоді були. І так, це ще не весь вірш. Його я ще і не написав. Та з часом будуть ті рядки доповнювати іншими і вийде вірш. Ось так, вловлюючи різні моменти і ніби пропускаючи їх через душу свою, виринають в голові рядки. А ще було кілька разів, коли писав вірші просто не вловлюючи таких моментів, а лише сівши за ноутбук і починав набирати, відшуковуючи в голові риму. Ось так коротко про написання віршів. А вже щоб вірш опублікувати в Ютубі, спершу записую відео на свій смартфон. Отак як зараз в даному випадку. Наразі немає спеціальної гарнітури, тому звук та картинка можуть бути не такими якісними, як в інших блогерів. Та допоки війна йде, витрачати кошти на різні гаджети, щоб покращити звук і картинку, не буду. Краще ті кошти спрямувати на більш нагальніші питання, потреби. Такі як допомога нашим військовим. Потім записане відео монтую на тому ж таки смартфоні за допомогою програми InShot. І змонтоване відео заливаю на YouTube. Зараз почав робити відео в якості 4К. Освітлення звичайно використовую. Або природне, як з вікна йде, або ж вмикаю люстру. Ну, або як в даному випадку вже, коли світла немає, то на телефоні світить якраз в очі мені світодіод, коли записую відео. Ось так коротко про сам процес створення контенту. Що ж, тепер трішки давайте привідкрию, які плани та думки в мене є щодо подальшого розвитку даного каналу. З наповненням каналу ми з вами розібралися раніше. Допоки війна триває, то всі донати та доходи з даного каналу будуть перенаправлятися на підтримку нашим військовим. А що ж планую я далі, після перемоги? Та тут все просто. Маю певну мрію, наївну, можливо, таку, що в майбутньому частину доходів з даного каналу буду направляти в притулки, благодійність, все в цьому роді. Це трішки далеке майбутнє. Хоча, що є майбутнє? І в якому майбутньому ми зараз живемо? Якщо минуле було теперішнім, а теперішнє стало майбутнім. Кожен наш вчинок і кожен з квадрильйонів випадкових моментів минулого привів нас до того, де ми є зараз, в цю мить. Так само і кожне наше рішення, кожна наша дія сьогодні вибудовує майбутнє попереду. Тому зараз, підписавшись на мій канал, ви можете стати причетними до здійснення майбутніх хороших справ. Буду відвертим, ще точно не прийняв рішення, яку частину з доходів даного каналу після нашої перемоги буду перенаправляти на добрі справи, а яка буде йти на розвиток даного каналу. Цілком ймовірно, що зроблю окрему банку в монобанку, кошти з якої будуть суто йти на добрі справи. Тобто на допомогу людям та тваринам. Війна занадто багато біди принесла, і бути осторонь цього неможливо. Що ж, ще про плани сказати. В січні планую втілити в життя ідею з мерчем на даному каналі.
Ось такі плани щодо каналу. Можливо, трішки утопічні, та все ж таки краще робити все, що можеш, і рухатися вперед, ніж просто лежати на дивані та повчати інших. Щось я вже забагато наговорив, так. Думав, вийде коротше. Щиро дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Хто ще не підписався, буду дуже вдячний вам за підписку. Ще вдячний всім за лайки, коментарі та поширення даного відео. Для бажаючих підтримати канал матеріально є реквізити в описі до цього відео. Дякую, друзі мої. Най Господь вас благословить на здійснення всіх ваших мрій. І в першу чергу найпопулярнішої нашої мрії про перемогу України, про повернення всіх наших воїнів-захисників живими до своїх рідних. Молимося разом до Господа за захист наших воїнів та мирних громадян. І вічна шана всім нашим героям. Слава Господу Богу! Слава Україні! Героям слава!